На круглому столі лікарів рентгенологів та лікарів сімейної медицини обговорили доступність та ефективність рентгенодіагностики в сучасних умовах. Триденний захід проходить в медичному центрі «Діамед». Обговорили організацію роботи відділення променевої діагностики і взаємозв'язки лікарів-рентгенологів з первинною ланкою медичної допомоги – сімейних лікарів. Сьогодні ми обговорили питання доступності рентгенодіагностичних процедур і доцільності виконання рентгенограм при певних патологічних змінах. Тобто саме роботу і таку тісну співпрацю, можна сказати, між сімейними лікарями і лікарями-рентгенологами, які працюють на рентгендіагностичних апаратах. Участь у круглому столі взяли столичні колеги та лікарі з інших міст України. У 2001 році в нашій лікарні вперше був встановлений перший цифровий апарат рентгеновський отечественного производства. Ми на ньому працювали 16 років, і вже в 2017 році, в декабрі, ми отримали новий апарат цифровий, в якому було, помимо звичайної цифрової рентгенографії, ще і томосинтез. Томосинтез – це послойне дослідження органів. Лікарі обмінювалися досвідом для забезпечення ефективної роботи рентгенодіагностики. Ми приїхали сюди показати наш опит дослідження не тільки при звичайних простудних захворюваннях, воспаленнях легких, при туберкульозі, але у нас хороший опит применення томосинтезу при ковіді. Попит на рентгенодіагностику забезпечений всього на 10%. На 200 мільйонів звернень до лікарів роблять лише 20 мільйонів рентгенодіагностичних досліджень. На сьогоднішній день саме велика проблема, що рентгенодіагностика знаходиться у нас в крупних городах, в клініках, а кількість клінік за останні 5 років сократилось на 1000. Ну, в силу того, що не за останні 5, за останні 7 років. В результаті у нас сьогодні рентгендіагностика становиться все менш доступною. Також обговорили новий ефективний метод дослідження – томосинтез. Знаходиться між рентгенографією і комп'ютерною томографією. І, безусловно, сьогодні преимущество цього методу – чого? Він робиться там, де робиться рентгенографія. Тобто пацієнта не треба нікуди посилати. Зробили рентгенографію, якщо щось врач заподозрює, рентгенолог, що щось не так, він робить дополнительно томосинтез і отримує дополнительну інформацію, без направления пациента куда-то. Это очень важно. И в значительной части случаев уже пациента не надо направлять, он получает снова диагноз на месте. То есть это информативность, количество информации диагностической человек получает на месте, и тут же, возможно, получает сразу же лечение, никуда не отправляется. Участь у обговореннях взяли 14 сімейних лікарів. Наша співпраця з закладами різної форми власності дуже ефективна. І навчання теж дуже ефективне. Тому, от знову ж таки, багато за цей період ковідний направлялося на діагностичне обстеження саме в цей центр, для того, щоб ми скоріше і ефективніше надали допомогу пацієнтам, хворим на ковід. І, знову ж таки, будемо обмінюватися за круглим столом досвідом, наші проблеми, з якими ми стикалися, знову ж таки, з розшифровкою діагностичних даних. Тобто, це дуже буде активна співпраця для того, щоб ми найякісніше надавали допомогу пацієнтам. Сімейні лікарі з кожної амбулаторії долучилися до круглого столу. Вони поділяться знаннями, отриманими на заході на місцях роботи.